Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І ми починаємо. Олександр Сінкевич оскаржив у суді рішення Миколаївської міської ради щодо свого відсторонення від посади міського голови. Позов вже в Центральному районному суді. Понад тиждень знадобився відстороненому миколаївському міському голові Олександру Сінкевичу, аби дійти до суду. В позові йдеться про рішення міської ради стосовно дострокового припинення повноважень міського голови. Ми наголошуємо на тому, що рішення було прийнято з порушенням регламенту, з порушенням всіх можливих процедур. І взагалі така процедура, як відсторонення міського голови від своїх обов'язків, не передбачена ані місцевим самоврядуванням, законом місцевим самоврядуванням, а не регламентом Миколаївської міської ради. Під час експрес-брифінгу Олександр Сінкевич зазначив, що сподівається на оперативний та об'єктивний розгляд справи. Також він планує балотуватися на позачергових виборах Миколаївського міського голови. Військовослужбовці Миколаївського гарнізону Нацгвардії вшанували пам'ять побратимів, які загинули під час проведення антитерористичної операції. На траурному заході побували і наші журналісти. Олександру Ковалюку 23 роки, 6 з них у війську. Наразі служить у Нацгвардії. Хлопець один із тих, хто прийшов на траурний мітинг, щоб вшанувати пам'ять загиблих побратимів. Я вважаю, що для кожного військовослужбовця, що зараз знаходиться в строю, це хвилюючий момент, так як це пам'ять про наших військовослужбовців, які загинули в зоні АТО. Ми пам'ятаємо цих людей, вони завжди залишаться в нашому серці. За час проведення антитерористичної операції Миколаївський гарнізон Нацгвардії втратив 5 бійців. Ще 3 наразі вважаються зниклими безвісти. Захід розпочався із вшанування пам'яті загиблих хвилиною мовчання та молитвою за упокій. Спаси милосердні душі наші, святий Боже, святий Кривкий, святий Безсмертний, помини нас. Чтение пам'яті – це важливо, прежде всего, для будущого покоління, для тих людей, які живуть в світі, щоб вони розуміли, що якщо б не ті бойці, які захищають, ті воїни, які захищають нас на Востокі, мира бы и на нашей земле не было. Поэтому каждый из нас должен помнить и чтить, и понимать, благодаря кому мы на сегодняшний день на Николаевче живем в мире. На заході були присутні члени родин загиблих військовослужбовців. Саме рідні були першими, хто поклав квіти до пам'ятного знака. Це згуртовує особовий склад, заходи різні бувають, так само військовослужбовців, дружин, батьків. Ми постійно відвідуємо на якісь знаменні дати, коли вони дзвонять, ми даємо постійну допомогу. Тобто все залежне від нас, ми робимо. Пам'ятний захід завершили урочистим маршем. Наразі нацгвардійці збираються долучитися до урочистостей з нагоди свята Покрови та Дня захисника. Вони разом із іншими військовослужбовцями, волонтерами та громадськими активістами 14 жовтня о 10-й годині прокрокують вулицею Соборною урочистою ходою. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Російсько-окупаційні війська продовжують порушувати режим тиші в зоні проведення антитерористичної операції. Гаряче цього разу було на Донецькому напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Минула доба у районі проведення АТО завершилась без докорінних змін в обстановці. Противник і надалі сконцентрував вогневу активність на Донецькому напрямку, поодиноко застосовуючи при цьому міномети та увесь спектр піхотного озброєння. Так ввечері декілька годин бойовики обстрілювали з різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї наші опорні пункти у районі Авдіївської промзони. А близько 19-ї години противник випустив 6 мін калібру 82 мм по захисниках Верхньотурецького. Крім того, озброєння БМП та кулемети найманці застосовували неподалік Луганського. Вночі стрілецька зброя ворога працювала неподалік Кам'янки. На Приморському напрямку проросійські найманці двічі били по оборонцях водяного з великокаліберних кулеметів та автоматичного гранатомету. Також двічі під кулеметний вогонь потрапили укріплення сил АТО неподалік Старогнатівки, а протитанковий гранатомет ворога бив біля Павлополя.
На Луганському напрямку ввечері було відносно спокійно. Лише близько 18-ї години окупанти обстріляли з кулеметів наш опорний пункт неподалік Новоолександрівки. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 22 рази порушили перемир'я. Збройні сили України 13 разів оперативно і жорстко відповідали ворогу. Унаслідок бойових дій один наш військовослужбовець отримав поранення. І до інших подій. В рамках третього інвестиційного форуму в Миколаєві відбулась дискусія на тему «Інформаційна безпека». До обговорення долучились місцеві журналісти та столичні експерти. Інформаційна загроза безпосередньо впливає на інвестиційні кошти області. Адже про економічний та соціальний стан регіону спонсор дізнається саме з засобів масової інформації. На цьому наголошують експерти. Будь-який інвестор не присилає регіон своїх розвідчиків. Он прежде всего первичную информацию получает, исходя из той информационной политики, которая реализуется в данном регионе, которым он интересуется. Наразі питання інформаційної безпеки для Миколаєва є актуальним, особливо у час, коли вся увага зосереджена на Сході, де відбуваються бойові дії. Тож південний регіон залишається інформаційно незахищеним. Південь є, по-перше, інвестиційно привабливий і суспільно-соціально не менш проблематичний, а характер протидій тут, мені здається, недостатній. Увага громадянського суспільства, увага центральних органів влади, вона безумовно присутня, але, на мою думку, вона вимагає певної корекції. Експерти зауважують, не варто нехтувати і питанням кібербезпеки. Лише влітку вірус Петя на кілька днів паралізував комп'ютери багатьох підприємств, банків та установ по всій країні. Не приділяє цьому вниманню, цьому направленню внимання, ми ризикуємо з кожним разом отримати більше і більше убитків. Це не перша атака була в цьому році, і експертів мнення в основному, що це очередна проба піраж називається. Следующая атака може бути значительно больнее і значительно масштабнее. Також спеціалісти зауважили, аби бути інформаційно захищеним, перш за все потрібно аналізувати дані та факти. Це стосується як громадян, так і працівників ЗМІ. Наталя Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Дня українського козацтва в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбувся тематичний захід. Свято козацтва для студентів філологічного факультету організували кафедра української мови та літератури, а також студентський клуб «Філологічний прайм-тайм». На захід запросили представників миколаївського козацтва, які показали студентам прийоми з бойового мистецтва, розповіли про життя сучасного козацтва в нашому краї. Але найбільше приділили увагу майстер-класам, в ході яких кожен студент міг відчути себе в якості справжнього козака, до слова, незалежно від статі. Треба вивчати, знати свої коріння, коріння Миколаївщини. Бугське козацтво старіше запорізького і по розмірам, і по рокам. От, а це мало хто знає. Багато славних традицій, багато могил козаків, які занедбані. Над цим ми працюємо і долучаємо молодь. Родзинка заходу – автентичні танцювальні номери, які відроджували завдяки спогадам людей старшого покоління. Їх збирали по селам Миколаївської та Запорізької областей. Це буде гречаники, це буде плескач, тобто це млин. Це такі танці, в яких можуть приймати участь будь-які люди з першого дня, тобто не потрібно дуже багато чогось вивчати, вони одразу стають і танцюють, і це легко, і дуже цікаво, і видовищно. І ці танці саме танцювали в селах, і танцюють зараз, ну, тобто це танці не сценічні, а побутові для людей. Студенти брали участь і в традиційних козацьких розвагах, які одночасно розвивають уважність, фізичну силу та дух молоді. Свято стало можливим завдяки викладачам кафедри української мови та літератури, а також студентському клубу «Філологічний прайм-тайм», який розпочав свою роботу лише у цьому навчальному році. Ініціатором створення клубу була доцент кафедри української мови та літератури Ірина Корнієнко. Цей клуб займається організацією дозвілля студентської молоді, урізноманітнює студентське життя, влаштовує всілякі заходи такого плану, як сьогоднішній захід. Ну, взагалі, робить студентське життя цікавішим значно.
Мета роботи клубу – згуртувати колектив всього філологічного факультету, об'єднати студентів різних курсів та спеціальностей, а для цього якнайкраще підходять подібні заходи. Тож у найближчих планах учасників клубу філологічний прайм-тайм вже є кілька напрацювань. Це може бути посвята першокурсники нашої спеціальності саме. Також ми хотіли підготуватися до Дня студента, дуже добре підготуватися. Також ми ще думали про саме культурно-масові заходи. Це, наприклад, театральна весна Сухомлинки, чи, наприклад, там спортивні якісь заходи, змагання, щоб просто укультурити та оздоровити наших студентів. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо спостерігати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами і знатимете більше.